Електронне декларування для антикорупціонерів – тема ця не нова. Ще 2 місяці тому, після прийняття поправок до закону про протидію корупції, суспільством прокотилась хвиля обурення. Цей крок засудили й європейські дипломати та політики, та одна із найавторитетніших неурядових організацій Freedom House. А на початку цього місяця 20 депутатів Європарламенту надіслали листи керівникам України, рекомендуючи скасувати такі антидемократичні поправки. Існує міф, що ми не хочемо декларувати, тому що нам є що там за плечима приховувати. Не проблема в самій декларації і не проблема задекларуватися от самому громадському активісту, тому що він працює офіційно, грантові кошти ніколи в житті ніхто просто так не дасть. Хмельницькі активісти теж на місці вирішили не сидіти. Зібравши 80 підписів, представників громадських організацій області надіслали звернення президенту, а копію – представникам обласної влади з проханням розглянути це питання на черговій сесії. Деякі депутати виступали взагалі проти розгляду даного питання. Питання таки включили в порядок денний, однак обласні обранці звернення активістів не підтримали. Як запевняє голова однієї із громадських організацій Альона Береза, цілком очікувано. Самі активісти пояснюють, їх протест виглядає так, мовляв, вони не хочуть звітувати про свої статки. Насправді не все так просто, бо згідно цього закону декларування стосується і так званих контрагентів, тобто усіх, хто так чи інак співпрацює з громадськими організаціями. Ті, в кого ми там замовляємо якусь каву, закупуємо папір, там не знаю, вони мають також показувати декларації. Перше, якщо взяти Хмельницький, у нас є такі види діяльності, наприклад, перевезення і так далі, де не завжди не так багато гравців на цьому ринку, тобто і не всі погоджуються працювати. Якщо ще їм потрібно буде показувати свої статки, хто з нами захоче працювати? Це або мають декларувати всі, або хоча б прибрати норму про декларацію тих контрагентів. А ще активісти дивуються, мовляв, і так звітують за кожну копійку, яку отримують через грантові програми. Показати статки не важко, ну це можна, але чому саме виділяють громадських активістів? Ми не користуємося бюджетними коштами. Всі кошти, які ми отримуємо, ми звітуємо або на сайтах своїх організацій, або там звітуємо публічно в інших джерелах. Крім того, в законі не прописано чітких норм, хто такі антикорупціонери, пояснює Олег Черненко. До прикладу, чи простий громадянин, який зробив запит на доступ до публічної інформації щодо бюджетних коштів, теж може називати себе антикорупціонером. Ми бачимо, як вже виконується закон про декларування наших чиновників, коли всі задекларували, але ще НАЗК не перевірило навіть народних депутатів. Якщо президент не змінить свої думки, навіть попри те, що вся Європа каже, що це утиск прав, певної версти, утиск прав найактивнішої версти громадян, окей, треба закон виконувати. Надія Курляк, Сергій Захаров, Юрій Чорний для інформаційного випуску.